Ну що, друзі, наостанок ми вам обіцяли пряме включення, гаряче включення нашої кореспондентки Олени Клепи. 23 серпня, День державного прапору, відзначаємо. У 9-й годині буде підняття, майже 5 хвилин залишається. Із місця подій Олена. Олена, доброго ранку тобі. Доброго ранку, студія. Я зараз знаходжусь в Корабельному районі. Позаду мене вже збирається поступово натовп. Прапор скоро будуть підіймати, всі готуються, а Палац культури Корабельний готує невеличкий імпровізований концерт. Але це не найголовніше, те, що я хотіла вам розповісти. Поруч зі мною маленька дівчинка Аня, учениця 54-ї загальноосвітньої школи, і вона настільки прониклася взагалі цим святом, що власноручно писала свій вірш. І я пропоную його сьогодні вам послухати. Анічку, доброго ранку. Так, ось у Ань. Доброго ранку тобі, Анічко. Лише у нас в прямому ефірі програма «Новий день». В День державного прапора вірш від автора, від Ані. Доброго ранку тобі. Ексклюзивно. Ексклюзивно. Сижу вечорами, малюю картину, якою я бачу свою батьківщину. Моя батьківщина є квіти у полі. Вона процвітає дні і ночі. Славиться Україна з давніх часів, та зараз вона найквітучих листів. Любові в неї дуже багато, красива вона на гори Карпати. В моїй Україні ніхто не буває, своє чуже життя бережуть. В моїй Україні всі люди чемні, сонечко сяє, птахи співають. В моїй Україні немає кордонів, вона незалежна і просторна. Усі навкруги пишаються нею, люблю тебе, моя батьківщина. Дякую, ось така маленька патріоточка, бачите? А? Аню, а чому ти сьогодні прийшла до нас? Я прийшла, щоб подивитися, як піднімають головний прапор в нашому районі і святкувати свято. Бачите? Бачимо, і чуємо, і бачимо. Маленькі підростаючі покоління росте у нас. Так, дякую. Тим, мабуть, варто пишатися. Ми пишаємося, дякую за вірш, дякую, що так зранку. Я так розумію, що ти знаходишся в самому центрі, в тому місці, де в Корабельному районі, це центр Корабельного району, для тих, хто не знає, де будуть підіймати наш державний прапор, правильно? Так, позаду мене. Угу. Ми вирішили трошки відійти, бо там вже грає музика. Я просто переживала, що ви мене не почуєте. Ми і почули, і побачили, можемо бачити позаду тебе, що люди, що вони збираються, що вони готуються. Я дуже рада, що у вас святковий настрій. Аню, в тебе ж є святковий настрій, правильно? Так. Абсолютно так, дякую, дуже вдячна. Це була наша кореспондент Олена Клепа. Аня, в день підняття державного прапору з Корабельного району, з центру. І я ще взагалі хочу щиро подякувати за такий авторський, чудовий і гарний вірш. Па-па, повертайся до нас.